Нині хмельничанка Наталія Барська впевнена, їх отруїли, аби пограбувати. У нас зникли телефони, сумки. Скажемо так, нас знайшли без нічого. Просто одяг. У ніч проти 20 серпня, після відпочинку в одному з розважальних закладів обласного центру, дві жінки погодились випити кави з незнайомцями. У результаті Наталія Барська отямилась в реанімаційному відділенні. Її подруга Людмила Бомазюк померла до приїзду медиків. Того вечора домовились просто піти погуляти з нею. Сиділи в нічному закладі. Якому? Арсенал називається. До нас підсадили двох хлопців. Не знаю, потім вона з ними спілкувалася, домовилися, що підвезуть додому. Підійшли до їхньої машини, там ще була їхня, так вони представили, сестра. Потім попили каву, після кави все. Каву ми пили біля ЖД вокзалу, тому що вони якісь там документи мали віддати, не знаю, що там до чого. Пили каву, потім домовилися, якби останнє, що я пам'ятаю, що я сказала, підвести до першої аптеки. О 6-й ранку непритомних жінок виявили на проспекті Миру 91/2. Медики швидкої констатували смерть Людмили Бомазюк. А у виписці з лікарні, яку дали Наталі, зазначено – отруєння алкоголем. Вона у це не вірить. Не алкоголем отруєння, тому що алкоголь не міг так скажемо, відрубати просто-напросто всю пам'ять. За допомогою камер спостереження поліція встановила особи двох хлопців та дівчини. 20 серпня 2017 року близько 6:16 поступило повідомлення в Зарічанський відділ поліції про те, що по проспекту Миру 92/2 на траві лежать двоє дівчат. По даному факту відразу ж було порушено кримінальне провадження за статтею 115 вбивство по факту виявлення трупа. Особи, з якими дівчата відпочивали в розважальному закладі «Арсенал», нами зараз на даний час встановлені, хто вони, звідки вони. Всі вони є немісцевими, перебувають, проживають і зареєстровані в інших областях України. Рідні загиблої переконують, версією з отруєнням алкоголем прикривають убивці її доньки. Комусь вигідно прикрити це її діло, що сказати, що моя дочка від Горівки, щоб не шукати вбивців. Ну я все одно, по-любому, я обіщаю тобі, Людасику, що я їх знайду, я їх накажу. Правоохоронці запевняють, експертизи довготривалі, а без них неможливо встановити, чим же насправді отруїлися жінки. По даній кримінальній справі проводяться слідчі дії, проводиться призначений ряд експертиз. Частина експертиз прибула, частина експертиз довготривалі, займають від місяця до 2 місяців. Правоохоронці намагаються затримати трійцю, поки безрезультатно. Вживаються заходи для встановлення їх місцезнаходження, затримання і доставки сюди, в Зарічанський відділ, для проведення слідчих дій з ними по вказаному факту. Однак навіть після їх затримання, без висновку експертів про те, чим же насправді отруїлися жінки, звинувачення трійці не висунуть.